Пастор Палип, вітаю вас. Вітаю! У нас вже був досвід подібного інтерв'ю, і багато людей свідчили, що отримали відповіді на свої запитання. Тож хотілося продовжити спілкування в такому форматі і почати спочатку із тих питань, які особливо бентежать тривожать людей. Зокрема, таке питання стосовно всесвітньої змови. Що ви думаєте про можливість того, що десь існує якась таємна організація, можливо, навіть міжнародна, яка. Смикає за ниточки і керує всіма подіями в світі. Я хотів би сказати, що світове панування бентежило завжди світових лідерів. І світові змови вони були, є і будуть. Тому це не новина, і не сьогодні це сталося, і це було завжди. Починаючи, я думаю, ще від Вавилону, від Олександра Македонського. Сталін, Гітлер, Наполеон, вони всі хотіли світового панування і всі мали змови. Але важливо, що буде насправді. Тобто, перше питання: чи є світова змова? Вона є і буде. Але що насправді буде відбуватися? Це моє улюблене місце Слово Божого, я його знаю на пам'ять, але прочитаю в українському перекладі Даніїла 4. 14. Написано такі слова. Це рішення небесних вартових, вирок святих, для того, щоб пізнали люди, що живуть на землі, над людським царством владарює Всевишній і дає йому кому захоче. Він може над ними поставити найприниженішого серед людей. Ось що говорить нам Свята Біблія. На небі є вартові, які. Поставлений дивитися за землею. І тому, хто буде управляти, залежить від Всевишнього, від Господа, і Бог може дати йому царство кому сам захоче. Тому не бійтеся ніякої змови, не бійтеся ніяких світових теорій, панування, змови і так далі. Все буде так, як запланував Господь на небі і як присудили вартові на небі. Разом з тим нам жити у цьому світі, якимось певним чином реагувати. І от зокрема, так як ми знаємо, що в останні дні може прийти до влади така постать як антихрист, багато людей хвилюються, чи це не відбувається вже зараз. І є такі побоювання стосовно того, що відбудеться масова чіпізація і через вакцину. Ну, і такі теорії теж є, що людей, якимось способом, позначить усім знаком Антихриста трьома шістками. Могли б ви трошки прояснити цю ситуацію і сказати свою точку зору? Перш за все, давайте ми розберемося в теології. Що таке 666 і для чого воно має бути? Взагалі, по Біблії, коли ми читаємо глибоко теологічно вивчаємо Біблію, то ми бачимо там, що буде три спасіння. Три спасіння. Перше спасіння це коли церква буде вознесена на небо, воскреснуть мертві. І всі, хто були в церкві, хто померли в церкві, і хто живими залишиться, вони піднімуться, зустрінуться на хмарах з Ісусом Христом. Це перше спасіння. Друге спасіння ті люди, які грішили, яким чином відійшли від Бога, але знали Бога, після Вознесіння залишаться на землі. То для того, щоб перевірити їх і привернути їх до спасіння, то буде е, дана печать 666. Тобто диявол буде ставити печатку на руку і на лоб. І ті люди, які не захочуть ставити но принцип буде, що вони не просто не захочуть приймати цю печатку, а вони навернуться до Бога. І написано, що вони будуть спасені як головешка із вогню. Ось це другий вид спасіння. Тобто ті люди, які залишились на землі, які знали Бога, які, можливо, ходили в церкву, можливо, які навіть були хрещені Святим Духом, можливо, які були навіть на служінні, але вони відступили і якимось чином не попали на Вознесіння. Тому 666 це буде такий така межа. Коли людина або переступить її і піде в пекло, або все-таки прийме рішення бути з Богом і отримає спасіння. І третій вид спасіння це коли буде суд, і коли всі стануть живі і мертві, море віддасть, суша, всі віддадуть і буде суд по ділам. Це буде суд тих людей, які не знали Христа і не могли знати. Тому вони будуть судими по совісті. Написано, як зробили одному з малих цих, то зробили мені. Це буде суд по ділам. Тому перше спасіння, коли люди вознесені будуть разом з церквою мертві і живі, вони на суд не приходять. Друге, друге спасіння це ті люди, які не приймуть печатку звіра після Вознесіння вже. Це вже церкви не буде на землі. Буде 666. І люди, які не приймуть, отримують спасіння. І третій вид спасіння на великому суді через діла. Тому не треба боятися нам цифри 666. Треба боятися, щоби. Все-таки попасти у Вознесіння, ось що треба, про що треба думати. Тому для церкви Господні, якщо ми будемо жити по Слову Божому, будемо виконувати Слово Боже, ми будемо вознесені з Господом і ніяке 666, до нас відношення не має і не буде мати. А хто вже залишиться, запам'ятайте, приймати цю печатку не можна, і це буде єдиний шанс спастися. Це друге спасіння. Хай Бог благословить нас. Є ще одне питання, яке не стосується цієї теми, але також часто воно хвилює людей. В Біблії сказано, що є гріх, який не має прощення, саме хулана Святого Духа. І багато людей, коли приходять їм якісь думки, чи диявол їм кидає якісь такі спокусливі чи неправильні думки про Святого Духа, вони думають, о, все, я вже Духа Святого похулив, і мені вже немає спасіння, і навіть розчаровуються в цьому. Могли б ви прояснити це питання стосовно хулина Святого Духа? І чого внаслідок цього гріха, зрештою, людина вже не може бути спасена. Знову давайте звернемось до теології. Це дуже глибоке питання. Ісус його роз'ясняв у Євангелії від Йоанна в третьому розділі, коли Він пояснював, що таке народження згори. Тому давайте оприділимо, що таке спасіння. По суті своїй, що таке спасіння, і хто його дає. В Біблії написано, не можете спастися, якщо не родитись від води і духа. І далі написано, що всяке добре бажання і справу, і діло дає Дух Святий. Тому людина сама не може покаятись і не може спастися. Бажання покаятись і покаяння робить в серці людині Святий Дух, а людина просто відкриває серце. І так. Якщо людина каже, до мене в мене багато було таких випадків, коли до мене зверталися люди і кажуть, я похолив Святого Духа. І каже, я хочу покаятися, сповідатись перед вами. Дорогі мої, я хочу сказати вам, якщо ви хочете, хочете покаятися, якщо ви хочете сповідатись, це значить, у вас в серці живе Святий Дух. Без Святого Духа ні одна людина не може покаятися. Вона не може навіть бажати покаяння, тому що покаяння і бажання покаяння дає Святий Дух. Отже, якщо людина приходить і каже, я хочу покаятись, значить в неї в серці є Святий Дух, він працює. Ви не похулили Святого Духа. Просто диявол посилав вам якусь думку, просто демони вам щось нашіптували, просто була якась покуса. Але якщо у вас є бажання каятись, і ви хочете каятись, і каєтесь, значить, у вас живе Святий Дух, ви не похвалили Святого Духа, це була просто спокуса, це була демонічна атака, і ви відганяєте від себе диявола, і хай Бог благословить вас. Людина, яка похолила насправді Святого Духа, це буває дуже рідко, це осознано. Вона абсолютно категорично відкадає будь-яке покаяння, і вона не хоче навіть говорити про покаяння. Тобто Святого Духа там немає. Від питань теологічних давайте перейдемо до блоку питань, які стосуються життя нашої церкви. От зокрема, за останній рік, коли ми були змушені проводити служіння у п'ять потоків, ми пробували показувати ваші проповіді у відеоформаті. І навіть зараз наше інтерв'ю йде на екрані у відео. Багатьом людям це сподобалося. Разом із тим були ті, хто обурився і сказав: а чого це ми маємо приходити в церкву і дивитися щось, що нам показують на екрані, а не вживу. От... А між іншим, я теж приходив в церкву і дивився себе на екрані. Що ви можете сказати таким людям, які мають от з цього приводу конфлікти і непорозуміння? Я хочу зазначити, що ну, перш скажу по секрету, теж нікому не говоріть, мені 60 років вже. Це хочу сказати великий секрет. Коли ми збиралися на трьох потоках ще в РСУ, я проповідував на трьох потоках кожну неділю. Практично ніхто мене не підміняв роками. Далі, між потоками. У нас була година перерву, а служіння йшло 2-2,5 години. Не півтори, як вже в цьому залі. Я проводив ще з десяток бесід, прийомів. Плюс додому я підвозив людей, і додому ще після цих служінь до мене приходили люди, і я їх ще годував, наставляв, чуть не співав ще їм. І так було багато років, поки мій організм не здався. Я перевтомився. І я запитував Господа, чому так сталося, що я перевтомився, і я три потоки просто не можу проповідувати, просто не в силі. Якщо я буду проповідувати на першому потоці, наприклад, завжди, то то скажуть, чому я, а а другий, третій, ми будемо просто трансляцію робити, то, то скажуть, а чому ти тільки на першому приходиш? Якщо я буду на другому, то я на першому не буду. Якщо я буду на третьому, на першому другому не буду. Тобто фактично немає можливості мені проповідувати один поток. Я можу нормально витримувати, я пробував, тільки один поток. Три для мене заважко, на жаль. І хочу сказати для всіх, хто молоді, хто возмущається, от я приїхав, скажу вам, якщо вам буде 60 років, і ви прослужите стільки, як я, дай Бог, щоб ви мали стільки сили, як я. Це дай Бог. І от ми прийняли рішення, що я буду краще проповідувати на, на відео, і таким чином ми зможемо ну, на всіх трьох потоках транслювати. Через це ми будуємо великий зал. У великому залі, браті і сестри, давайте швидше його побудуємо, я буду вже проповідувати, тому що там буде один поток, і я зможу регулярно проповідувати на Центральному служінні. Одна з причин, чому ми будуємо великий зал, скажу вам зараз, дорогі брати і сестри, щоб ви розуміли, проповідники, щоб проповідувати на трьох потоках, роблять величезну жертву. Це так непросто проповідувати стільки атак диявола, стільки спокус. Багато людей. Вони переживають такий натиск фізичний, емоційний, духовний, що вони після цього відходять цілий тиждень. Тому проповідники це наші герої, це герої віри, це воїни, які стоять в проломі, які служать Господу. Недавно один брат, я не скажу хто, він мав проповідувати на трьох потоках в нас і проповідував, і в нього просто почав боліти живіт. Він його болів до п'яти ранку. У п'ять ранку він тільки зміг заспокоїти свій живіт, встав вранці, поспав буквально дві годинки і проповідував на трьох потоках. Він ледь тримався за кафедру. Але все-таки він проповідував, бо він молодший, як я. Я раніше теж так робив. Пам'ятаєте, я колись давав водне хрещення, коли в мене був апендицит вирізаний, і трубки стояли. І я в воді з трубками заклеєний пластером, давав водне хрещення. Був молодий, був час. І вірю, що Бог дозволить нам е, мати повноцінне служіння у великому залі. Але я хотів би, щоб ми цінували не тільки молодих, а й старших, і цінували не ті, хто можуть все, а й тих, хто можуть якусь частинку нести служіння. Але я проповідую на семінарі, даю бачення, е, контролюю всю ситуацію в, церкву, в церкві. І роблю достойно свою роботу, яку Бог поручив мені? Ми от якраз будемо з наступної неділі, з 4 липня, переходити на три потоки знову, з п'яти, знову на три, і, відповідно, така зміна вона буде в позитив, бо служіння стануть повноцінними по тривалості, зокрема. Але чи не виникне небезпеки в зв'язку з тим, що. П'ять потоків було збереження відстані між людьми і так далі. А тут, наче, знову ми переходимо на більш щільнішу розсадку людей. І як ви дивитеся на це питання? Ну, хочу зазначити, що ми будемо на перших порах там побачимо в масках і також, і також будемо контролювати температурний режим. Дві речі ми будемо виконувати. Разом з тим, ми зробили аналіз. Ми зробили аналіз по всім нашим домашнім церквам Центральної церкви, нам дали дані, що у центральній церкві перехворіло 50% людей. 50% перехворіло. Далі ми взяли дані е, Міністерства охорони здоров'я, що 20% людей в Україні хворіють безсимптомно. Вони взагалі не знають, що вони хворіли. То, якщо ми виберемо 50 наших, що знають, що вони перехворіли, додаємо 20, які не знають, це виходить 70%. Тому, по суті, ми вже маємо колективний імунітет. Тобто більшість людей в нашій церкві перехворіла. Але так як закон каже, у громадських місцях ми ще будемо. Для тих, хто сумнівається, переживає, ми будемо контролювати температуру, тобто людина хвора не зайде в центральний зал, тому це безпека. І, друге, навіть якщо якось пропустили, то маска цієї людини, яка захворіла, і ваша маска не, не дасть можливості захворіти людині на служіння. Вечеря Господня в нас безпечна, все інше в нас безпечне, тому... Я переживаю за безпеку людей і вірю в те, що перехід на три потоки не змінить безпеку, але дасть нам зробити повноцінне служіння. Хочу зазначити, що ми зробили реформу служіння, наші служіння стануть більш глибокими, молитовними, святковими, слово Боже, більш буде глибоке, більше часу буде. Тому з 4 липня, по-моєму, так, у нас буде, ну, Велике свято, це велика перемога, велике благословіння. Якщо е, говорити про наше служіння, торкнуся відходячи від цієї теми іншого моменту, який у деяких людей теж викликає запитання. Е, не так давно було пасхальне служіння, і ми традиційно, як це прийнято в нашій церкві, звершували молитву за пасхальні хліби, за їхнє освячення. До цього є багато різних підходів у різних церквах. Хтось вважається це мало не гріхом, язичництвом. Ми, тим не менше, таку молитву звершуємо. Чи могли б ви пояснити, чому ми це робимо? І можливо, дійсно в цьому є якісь язичницькі моменти і гріхи, і нам варто це залишити? Перш за все, я хотів би також, щоб ми копнули глибше. Коп, копнули глибше глибше в цьому питанні. Всі речі. Крім гріха, вони є нейтральними. І так, ось у нас є 50 гривень. Ці гроші нейтральні. Якщо ми за ці гроші купимо хліба і з'їмо з нашою сім'єю, вони нейтральні. Але ми можемо взяти ці гроші, купити наркотики, купити горілки чи звершити перелюб. І тоді ці гроші стають прокляттям, вони стають гріхом. Далі, ми ці гроші можемо. Вкинути в ящик церкви, допомогти бідним, і тоді ці гроші стануть святими. Вони освячуються. Тому точно так само хліб. Хліб, він є нейтральним. Якщо ми купили, наприклад, хліб, з'їли його, він є нейтральний. Далі, якщо ми цей хліб посвятили демонам, то він став гріхом. Далі, якщо ми цей хліб посвятили Ісусу Христу, він став святим. І от стоїть питання, мені навіть. І записки пишуть і кажуть, що ми кажемо, що хліб це є символ Христа. Де таке в Біблії написано? Написано прямо в Біблії, і в старому, і в новому заповіті. Ми читаємо, що в храмі і в Скинії були такі речі: три вічні речі були: перше, приносилась щоденна жертва, вечірня і ранішня. Далі горів світильник. Постійно повинен горіти світильник і не гаснути. І третє, постійно повинен лежати свіжі хліби. І ось за цими речами священники, священники повинні були дбати день і ніч: жертва, світильник і хліб. І жертва це було символ крові Христа, його страждання. Світильник це був символ приходу Духа Святого, а хліб це символ Ісуса Христа. Тому що у старому заповіті уже тоді хліб означав прихід Ісуса Христа. Далі, жертва приносилася ягня чи козеня, але разом з тим приносилася мука, приносилася єлей, то приносився хліб щоденно. Далі, новий заповіт. Христос каже, Я є хліб життя. Він прямо заявив. Далі, на вечері Господній він взяв хліб і сказав: це творить мій спомин. Спомин мій це хліб. Чаша це спомин Його страждання, Його смерті, Його викуплення, а хліб це символ Його тіла, Його Воскресіння. І тому хліб завжди був символом Ісуса Христа. Тому я хотів би, щоб ми були, ну, скажімо так, ну. Глибоко копали. І ще одне, я хотів би дуже попросити членів нашої церкви, і не тільки нашої церкви, браті, сестри. Не шукайте хліба в поминій ямі, тобто в інтернеті. В інтернеті немає істини. Істина в Слові Божому. Істина ось у святий книзі Біблії, а люди щось вичитують в інтернеті і ставляться за істину. Немає в інтернеті істини. Не копайтеся в інтернеті, не рийтеся в помийному відрі, в смітнику, там ви істини не знайдете. Слово Боже є істина. Хай Бог благословить нас. Ще одне питання вже наостанок, яке хвилює людей не тільки в нашій церкві і не тільки в церкві взагалі, а й поза церквою. Коли ми проповідаємо про Божу любов і милість. То люди часто запитують: от ви кажете, що Бог добрий, але подивіться, який світ жорстокий, де ж ваш Бог? Чому він не втрутиться, чому він не завадить цьому? Я хотів би, щоб ми зрозуміли в цьому питанні просту істину. Доброта в розумінні Бога, і доброта в розумінні людей дуже часто кардинально відрізняється. Для Бога добрим добром є те, що веде до спасіння. Для людей часто добром є ті речі, які для Бога являються злом. Тому для Бога те, що веде до спасіння, а до спасіння привести я вибачаюсь за такі речі, часто людина не розуміє ну, добра в прямому значенні цього слова. І тому Бог часто приміняє, наприклад, такі речі, можливо, як хвороба або якісь важкі обставини. І якщо ці важкі обставини приводять людину до спасіння і захищають її від пекла, від загибелі, то це є добром. Для Бога все, що веде до спасіння, все, що веде до вічного життя, все, що веде до небес, це і є добро. Для Бога те, що відводить людей від спасіння, для Бога те, що відводить людей від вічного життя, відводить людей від небес, це є зло. Тому розуміння Бога відрізняється від людей. І Бог все робить, для того, щоб людина спаслася. Хоч для нас, людей, те, що робить Бог, і те, що ми переживаємо, часто здається нелогічним. Але якщо подивитися з позиції вічності, з позиції того, що ми все-таки спаслися, то це правильно. Наприклад, хірург, коли в нас апендицит, він робить нам боляче, але він робить з позиції спасіння життя. Тому нам роблять дуже боляче, нам роблять уколи, надрізи. можливо, нас вводять в наркоз, там нам дають ще що-небудь. І ці всі такі ну, ну, болісні речі здаються нелогічними з позиції добра. але з позиції збереження життя це правильно. Тому все, що веде до вічності, Бог завжди підтримує. І тому Бог добрий, Бог благословенний, і Він навіть раді цього послав свого Сина Ісуса Христа настільки Він добрий, бо другого шляху для спасіння не було. Бог для нашого спасіння дав Сина свого Ісуса Христа. Ось в чому заключається доброта Бога. Хотілося, щоб на завершення ви могли помолитися за церкву. Сьогодні ми торкнулися різних питань, але, можливо, у вас є якесь особливе відкриття, яким ви хотіли поділитися. Я хотів би, щоб ми е, прочитали Слово Боже із другої книги, другої книги Хронік або Параліпомінон. 31, 21. Тут пишеться про царя Єзекію. Цар Єзекія був, ну, це цар Давид, Єзекія і Йосія. Це три царі, які були, я б сказав, би, на одному рівні. Цар Єзекія зробив реформу, він обновив храм, він зробив Пасху, він переміг одного із найвеликих військ того часу, Сенехерима. Він був настільки близький до Бога, раді нього Бог сонце зупиняв, давав знамена різні. Єзекія це дуже видатна людина. І от в чому секрет був успіху Єзекії? Я хотів би поділитися 31, 21. Друге хронік або параліпомено написано: у кожній справі, яку він розпочинав, чи щодо служіння в Божому храмі. Чи щодо відносно закону, чи заповідей, він постійно радився зі своїм Богом і діяв від щирого серця, тому йому щастило. Ось секрет Єзекії. Він постійно радився з Богом і діяв від щирого серця. І я хочу сказати секрет: якщо ми хочемо прожити щасливе життя, ми повинні у всьому радитись в молитві з Богом про будь-які речі, про роботу, про заміжжя, про дітей наших, про служіння, про будь-які речі ми повинні радитись з Богом. І Бог поганого, так як ми говорили, Бог порадить нам в молитві, Бог порадить нам в молитві тільки добре, те, що буде вести до спасіння. І друге. Написано я робив все від щирого серця. Написано, все, що ви робите, робіть, робіть від душі, як для Бога. Треба робити від щирого серця. Якщо служити, то служити. Якщо на роботі працювати, на роботі працювати, працювати від цього серця. Якщо проповідувати, проповідувати від цього серця. Якщо іваналізувати, єваналізувати від цього серця. Якщо варити борщ вдома, то варити від цього серця. І написано, і тому йому щастило. Хочу благословити сьогодні вас, дорогі брати і сестри. Вам буде щастити, якщо ви будете радитись своїм Господом і робити все від щирого серця. Хай Бог благословить вас! Хочу звершити молитву благословіння. Небесний Отець! Я благословляю сьогодні кожного, хто дивиться і слухає нас. Я благословляю сьогодні дітей. Я сьогодні благословляю. Молодь, підлітків, я сьогодні благословляю сімейних, я благословляю сьогодні старших людей, благословляю вдів, благословляю вдівців. Я сьогодні благословляю всіх, хто хворі, благословляю всіх, хто переживає спокуси, нападки. Благослови Господь, кожного і дай твій Божественний вихід і твоє божественне благословіння. Хай Твоє благословення почуває на нас, на нашому духові, на нашій душі і на нашому тілі. Хай через наше життя прославиться Твоє ім'я. Ми за все Тебе дякуємо і славимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.